членів національної спілки фотохудожників, відзначають, що це дуже затишне, гарне, приємне місто. Також я завжди їх кожу до колег в краєзнавчий музей, обласний художній музей, де прекрасні зібрані експозиції з історії нашого краю. Ну і зараз коротенько, щоб не затримувати вашу увагу довго, прошу переглянути сімейний альбом «Місто Проскурів» в Хмельницькій, будь ласка. Знаєте, мабуть, що так багато. Так, це експозиція «Старе нове місто». Це ті самі, ми по можливості старались відзняти ті самі місця через багато років, як вони виглядають зараз. Вулиця 25 жовтня, нині Проскурівська. Колись був готель, зараз музична школа та стадіон. Вокзал. Перші, коли була відреставрована, побудована ця площа, як виглядає зараз. Машин побільшало. Трохи. А хто це знаєте? А це був побудований як театр, кінотеатр. Було краще. Було краще. Скільки втрачає місто з деякими перебудовами? Це пізнаєте, так? Вулиця Кам'янецька перехрестя. Ось зараз. От бачите, так. Дуже гарна пельменя була поруч. Старий вокзал. Він зараз зберігся всередині нового будинку. Так, вони дуже вдало зберігли. А там парикмахерська була, там був Яша парикмахер. Такі наш друг. Є місця, які майже не змінились. Так, ну зараз тут так. Промінали. Що ну, це гарно. Жіноча гімназія. Московської скічки. Зараз. А, ні, це ще. Міська рада. Так, так? Так, зараз це клуб юних. Станція. Ну, а це вулиця Подільська. Перший асфальт. На вулиці, на вулиці є там. Берегові. Медея. Це 25 жовтня і Володимир. Золота Нива. Золота Нива, так. Європа. Вулиця Кам'янецька, ну це ми хотіли показати, що жінки працювали тоді. Чоловіки почувають радість. Це поштова телеграфна контора, а зараз там знаходиться обласний військомат. Будинок зберігся на одним з найгарніших будинків нашого міста. Центральна вулиця, 25 жовтня, зараз Проскурівська. Це вулиця Зарічанська і Свобода. Думка. Так. Автовокзал. Знову автомобілі побільше. Автосалон. Жити стало краще. Ну, це церква піхотного полка. Там був, так, фонтан. Діти повинні були за фонтан заліз. Фонтан, так, там виїзді. Ну, церква наша Собор. Собор, в честь якого названа вулиця Соборна, так. Довго, так? Це центральна площа. Так, така вона. Зараз Майдан Незалежності. Суттєва різниця. Так. Стадіон «Динамо». Мабуть, що теж буде суттєва різниця. Суттєва. Ну він три рази перебудовувався з 30-х років. Бо виставка сільського чого вже немає то. Гарно було. Назва лишилася. Так, дала цілу назву цілому мікрорайону. Виставку точно, так, залишилося тільки. Будівництво філармонії по вулиці Кам'янецька на перехресті. Все, дякуємо. Ці всі фото у нас експонуються. Ці фото експонуються у нас в музеї, хто ще не бував, запрошую. Вони, а ось такий Проскурів. Так, да, зараз ще запросив. Вони в постійно діючій експозиції «Старе нове місто». Тому що Костянтину повезло йому
вдалося придбати цілу купу негативів, так? Да, 30-х років. 30-х років, які дійсно, ну, це дуже рідкі речі. Це історія вже нашого міста, і дійсно добре, що в нас є такий музей, фотостудія, дійсно, де зберігаються ці унікальні речі і де вони в руках знаходяться професіоналів, так. В кого ще є якісь негативи, ми можемо їх оцифрувати. Так, фотографії є старі, електронний вигляд. Запрошуйте до співпраці. Так, так. Ось батьки, да, батьки, як були на демонстраціях на перше травня, на 7 листопада. Я думаю, зараз вони вже, бачите, теж стають. Шарики, гвоздички. Так, так, плакати, які носили, які лозунги тоді були. Це все дуже цікаво і дійсно. Є після демонстрації. Ось пожежна частина ще, бачите, там, такі ворота великі. Бачите, який пам'ятник був воїну, а зараз вже там. Це реальна презентація? Це презентація. Так, це ось такий прискорі. Що там за... Такий був, такий став. Так. А це річка стає... плоска, да, впадає в південний дух. Пляж, так, да, це правіше, старий пляж. Ось. Поспіває Надія Кукус. Була велика площа перед церквою, а зараз подивіться. Далі село Заріччя, а зараз виставка відкривається. Обласна рада, там були дуже гарні скульптури в свій час, коли вона побудована. Працівники, колгоспи. Це знаєте де? Тут поруч. Мужиківич. Грушевська. Центральна вулиця, асфальтні роботи ремонт. Я помолодшав. Це побудова оцеї розв'язки на моста залізничного на Кам'янецькій вулиці. Старий цвинтар. Так, так, так. Ну, а і площа. Площа, так. Да. Міський виконком. Та міський виконком там далі, так. Немає бурьонушек. А це місце, де зараз знаходиться наш парк імені Чекмана. Ось так будували наше місто. Зараз. І так будують зараз. Це під 50-ті роки. День міста. Так, парад якийсь. А це день міста. 47-й. Якраз навіть бачите, там автобус був, а тут тролейбуса піймали. Анатолій вже підбирав, так? Так, ми стараємося максимально, але зараз деякі місця неможливо так відзняти, тому що там дерева, стадіони. І того ракурсу неможливо. А деякі вже приватні території? Так. Вже не допускаю. Дякую. Шановні учасники наукового